Коломийський обласний госпіталь ветеранів війни проводить у себе не лише лікування поранених, але й реабілітацію. Тому тут стараються зробити всі умови для пацієнтів. Вже скоро має запрацювати ліфт. Мріють медики про новий лікувальний комплекс, басейн та спортивний зал. Ми зробили візуалізацію розбудови нашого закладу. На дворі навіть повісили великий банер для того, щоб набував якоїсь певної ваги. І там є чітко наплановано розбудова закладу у вигляді реабілітаційного відділення, тобто замість харчоблока збудувати великий повноцінний корпус, де зробити комфортні палати для перебування реабілітаційних хворих. Також добудова до цього корпусу – це басейн зверху з великим літнім спортзалом. Тобто ми бачимо вимоги сучасності до того, що по травмах і по здоров'ю людям вимагають. Серед тих, хто нині проходить відновлення, і Юрій із Лозової Харківської області. Він доброволець, у боях втратив дві ноги. У чоловіка одне бажання – знову ходити. Треба над собою працювати, треба не падати духом, ще раз кажу. Спортзал є спортзал, а свіже повітря – це зовсім інше. Реабілітологи хороші, працюють, праві. У мене нема займатися можливості в спортзалі, то вони приходять до мене прямо в палату, приносять там всякі тренажери. Я тренуюсь на этот, щоб рівновесія вчитися ловити. От вони за мною займаються, хорошо. Роготинець Володимир уже 2 місяці в госпіталі. Каже, всім задоволений. Взагалі, як кажуть, в народі огінь. Однозначно, тобто, як мінімум, на поверхах ми не так часто спілкуємося. В основному всі по палатах і зберігаємо якийсь лікарняний режим. На дворі, відповідно, ми маємо більше часу провести на свіжому повітрі, спілкування з іншими. Ну, крім цього, крім реабілітації фізичної, є, можна сказати, психологічна, тобто, знову ж таки, різні види ігор, типу Уно, тому подібне, логічні, тобто, які, знову ж таки, якось, що по більшості народу скажу, відволікають. Чернівчанин Сергій каже, що Коломийський госпіталь ветеранів війни – один із кращих в державі, адже сам побував уже в кількох, тож має з чим порівнювати. Тут я вже знаходжусь 20 днів, і, якщо чесно, я до цього місяця знаходився в Харкові на лікуванні, скажімо так, і потім мене привели сюди, і є чим порівняти. Насправді, це найкраще місце, яке я бачив. Я був Слов'янськ, Ізюм, Харків і потрапив сюди. В плані реабілітації, скажу так, тут найкраще місце. Медики стараються надати пораненим якісні послуги і прискорити їхнє одужання. Однак, як завжди, медзакладу не вистачає коштів. У нас є два напрямки медицини. Це є наша цивільна через Міністерство охорони здоров'я і є медицина через Міністерство оборони. Але коштів точно недостатньо. Вони йдуть тим самим шляхом, що будь-яка людина через пакети Національної служби здоров'я. Ми стараємося їх забезпечити в себе на достатньо високому рівні по медикаментах і по харчуванню. Але ми чуємо їхні претензії, як вони розказують, де вони перебували по Україні, яке відношення і недостатнє фінансування. Звідки нам вдається це скумулювати? Ну, за рахунок, скажімо, платних послуг і донатів простих людей. Госпіталь вже зараз має нове сучасне обладнання. Тут облаштовані 2 зали для реабілітації і 1 для ерготерапії. Також медики постійно підвищують свій рівень на різноманітних курсах та навчаннях. Бо бажання у них одне – щоб наші військові виходили із медзакладу здоровими та спокійними. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».